Доброго дня! Сьогоднішня лекція для студентів 4-го курсу медичних факультетів. Тема – геморагічний інсульт. Про що ми сьогодні поговоримо? Перш за все, ми розглянемо особливості клініки, діагностики і лікування внутрішньомозкової гематоми. І в другій частині лекції ми спинимося на особливостях діагностики і лікувальної тактики при субарахноїдальному крововиливі. І так, розпочнемо з клінічного випадку. Маємо чоловіка 58 років, який перенервував на роботі, підвищився артеріальний тиск і раптово він втратив свідомість і впав. Лікар швидкої допомоги діагностував, що значне підвищення артеріального тиску, підвищена частота серцевих скорочень, підвищена частота дихання, обличчя пацієнта гіперемійоване, знаходиться він без свідомості, продуктивний контакт відсутній і при спробі подразнювати за допомогою голочки ніякої реакції не було отримано праворуч, ліворуч кінцівки незначно пробували скорочуватись. І ми побачили, що голова і очі повернуті вліво, права щока вітрили, це ознаки центрального перезу мімічних м'язів, м'язовий тонус в правих кінцівках знижений, і права стопа повернута дозовні, ротована, ми інколи кажемо. При подразненні було виявлено патологічний рефлекс Бабінського. Далі були перевірені менінгіальні знаки, були різко позитивними, була значна ригідність м'язів потилиці і позитивний симптом Кернінга з двох боків. Тобто ми мали правобічний центральний геміпарез у пацієнта, центральний парез мімічних м'язів і парез погляду вправо на фоні менінгіального синдрому. Провели комп'ютерну томографію і виявили внутрішньомозкову паренхематознована ось гематому. Гіперінтенсивна ділянка, гіперінтенсивна, сигнал наближується до кольору, такий, який отриманий від кісток. Ось такі вогнища, вони є гіперінтенсивною на комп'ютерній томографії. Чому ж розвивається? Які причини розвитку паренхематозного крововиливу? В першу чергу необхідно продумати про наявність аневризм артерії головного мозку, артеріовенозних мальформацій, можливо, є порушення в системі згортування крові, можливо, пацієнт приймав в якості вторинної профілактики чи первинної профілактики ішемічного інсульту або антагоністи вітаміну К, або сучасні пероральні антикоагулянти. В такому випадку необхідно відкрити обов'язкову інструкцію цього препарату і подивитись, чи немає антидоту, який необхідно застосувати, якщо на фоні такої терапії розвинулась кровотеча. Амілоїдна ангіопатія і раптові підвищення артеріального тиску до значних цифр. Які ж стадії? Що відбувається з гематомою? Спочатку відбувається розрив судинної стінки і утворення гематоми. Далі її, можливо, її поширення. Треба пам'ятати, що ця кровотеча є артеріальною. Тобто за невеликий проміжок часу вона утворюється досить масивно і кровотеча, як правило, припиняється. Однак вона може періодично посилюватись, відновлюватись за рахунок того, що поряд стискаються судини, поряд відбувається порушення в системі гемостазу, які можуть це спровокувати, можливі фізичні впливи, якщо хворий буде намагатись встати, порушувати ліжковий режим в перші години, хвилини розвитку гематоми. І поряд з гематомою навколо її розвивається набряк. І так, як необхідно лікувати? Призначається базисна терапія. Ми повинні досягти нормалізації фізіологічних констант. Зверніть увагу, нормотонія, нормоглікемія, нормотермія. Щодо артеріального тиску, необхідно досягнути зниження систолічного тиску в першу годину до цифр десь в районі 130, максимум 140 мм тутного стовпчика і підтримувати такий рівень протягом перших 7 діб, щонайменше. Якщо ж хворий у нас має такі особливості, як в нього ми відомо або діагностували пухлину, артеріовенозну мальформацію, аневризму, йому протипоказане зниження артеріального тиску. Якщо значне порушення свідомості за шкалою Ком-Глазго менше 6 балів, якщо планується швидка операція за ургентними показами, теж не можна швидко знижувати артеріальний тиск. І це все, бачите, рекомендації 2019 року.
Інші заходи базисної терапії такі ж самі, як і при ішемічному інсульті. Підтримуємо дихальну серцево-судинну функцію, оксигенація крові, забезпечення водно-електролітного балансу. І якщо є судомні напади, призначаються протиепілептичні препарати. До речі, судомні напади більш характерні для внутрішньомозкових гематом, ніж для ішемічного інсульту. Ви бачите, якщо необхідно обов'язково цьому пацієнту контролювати систему гемостазу, корекція внутрішньочерепної гіпертензії. Хірургічне лікування, в яких же випадках необхідно? Якщо у хворого розвивається компресійно-дислокаційний синдром в першу чергу, якщо відбувся крововилив в мозочок або прорив крові у шлуночки мозку, якщо у хворого крововилив внаслідок аневризми або артеріовенозної мальформації. Також цим пацієнтам показана термінова консультація нейрохірурга і нейрохірургічне лікування з життєзберігаючою метою. І якщо є крововилив в пухлину або каверному, звичайний ризик повторення кровотечі. І так, на даному слайді зображені результати магнітно-резонансної томографії одного пацієнта в динаміці. Перший знімок, ви бачите, зроблений одразу, ми бачимо гематому і навколо великий набряк. І на сьому добу ми бачимо вже явище набряку зменшились. Так виглядає перинхематозно внутрішньошлуночковий крововилив, коли гематома поширилася в шлуночки мозку. Ось ми бачимо внутрішньомозкову гематому і бачимо в шлуночковій системі згустки крові, також ось вони гіперінтенсивні на комп'ютерній томограмі. На даному слайді ми маємо пацієнтку, яка поступила в стаціонар з гостро розвинувшоюся слабкістю правих кінцівок, порушенням мови, і через декілька хвилин почали розвиватись судоми в паралізованих кінцівках. Самостійно вона правою рукою рухати не може, але вона, рука ця, мимоволі, сама скорочується. Якщо ви уважно подивитесь, ці судоми поширюються навіть на м'язи шиї і обличчя. Зверніть увагу, бачите, ось вони. Це так виглядає рухова джексоновська епілепсія. У неї в інсульт гематома в лобній лівій частці. І так, резюме. Внутрішньомозковий крововилив розпочинається гостро і характеризується поєднанням вогнищевої симптоматики та менінгіального синдрому. Часто може супроводжуватись судомними нападами. Інший клінічний випадок. Маємо трошки молодшого хворого, якому 36 років. У нього також після психоемоційного напруження раптово розвинувся виражений, інколи його називають кінжальний головний біль, повторне блювання, став неадекватний, намагається кудись бігти, не можна втримати, весь час пручається, не можна з ним вступити в нормальний контакт. При огляді виражений менінгіальний синдром, ригідність потиличних м'язів, симптом Керніга, симптоми Брудзинського реєструються, парезів кінцівок не виявили, чутливість, координація не порушені. Це у пацієнта розвинувся субарахноїдальний крововилив. При даному варіанті крововилив відбувається не в речовину мозку, а в підпавутинний простір. І як наслідок не виникають вогнищеві симптоми, натомість є подразнення значне рецепторів, виражений головний біль і виражений менінгіальний синдром. Ось вам намальовані відмінності. Бачите, крововилив буде локалізуватись в підпаутинній оболонці, підпаутинною оболонкою, на відміну від внутрішньомозкового крововиливу. Для клінічної картини в першу чергу, коли ми повинні запідозрити, коли у хворого раптово, як щелчок, виникає головний біль, тобто пацієнт скаже, в мене все було добре, я переживав, і тут заболіла голова, прям буквально лічені секунди, і головний біль набуває свого максимуму. Можливо, втрата свідомості на фоні такого головного болю. Нудота, блювання, які, як правило, не приносять полегшення. Виражений менінгіальний синдром і можливі порушення вогнищеві лише за рахунок черепних нервів, як правило, це рухові нерви, якщо субарахноїдальний крововилив
виник внаслідок аневризми внутрішньої сонної артерії. Такі симптоми часто приєднуються. Які ж основні причини виникнення? В першу чергу ми повинні подумати, що у хворого наявна аневризма або артеріовенозна мальформація. Інколи зумовлені ангіопатією, інфекційно-токсичним чинником і захворюваннями системи крові, і в незначної частини пацієнтів не вдається з'ясувати, яка ж причина була розвитку субарахноїдального крововиливу. Щодо аневризм, ви бачите на слайді частота різних локалізацій, але запам'ятайте, майже завжди аневризма локалізується в ділянці роздвоєння судини, там, де є гемодинамічний чинник на стінку судини. І дуже рідко аневризма буває одна. Частіше всього є велика одна або декілька, якась з них зумовила даний субарахноїдальний крововилив, але можна ще знайти і дрібніші невеличкі аневризми у цього пацієнта. Я хочу на цьому слайді показати вам результати ангіографії. Це є контрастна ангіографія, при якій контраст вводиться внутрішньоартеріально. І ось ми бачимо, це в нас загальна сонна артерія, внутрішня і зовнішня сонна артерія. Далі вище ми бачимо, це в нас внутрішня сонна артерія. І далі вона в порожнині черепа розділяється на гілки. Середня мозкова артерія і передня мозкова артерія. Ось ви бачите невеличкі аневризми. Ось вони реєструються, але ми продовжуємо дивитись. Інша проекція – внутрішня сонна артерія, її сифон. Ось ми бачимо невелику аневризму, середня мозкова і передня мозкова артерії. Перейшли до іншої сторони. Тепер в нас ліворуч пацієнта досліджують також внутрішня сонна артерія, передня мозкова. І гілочки – це середня мозкова. Зверніть увагу, який великий територія кровопостачання. Вид спереду. Сифон, ось в нас середня мозкова артерія і передня мозкова артерія. І продовжуємо дивитись ось сюди. Затримки сигналу, і ось ми бачимо мішочету, досить велику аневризму, яка зумовила субарахноїдальний крововилив у цього пацієнта. Бачите, лікар-радіолог спинився і показав краще нам цю ділянку для того, щоб для себе визначити подальшу тактику. Тепер інший вертебрально-базилярний басейн. Ось катетер, з якого вводять контрастну речовину, підключична артерія і хребтова артерія. Далі ми бачимо, хребтова артерія з'єднується з іншої сторони, утворюють основну артерію і вертебрально-базилярний басейн. Так можна прослідкувати досить гарно судинне русло і вірно з'ясувати причину субарахноїдального крововиливу конкретного пацієнта і також призначити подальше вірне лікування. І можна ж одразу провести ендоваскулярні методи лікування. Які ж провокуючі чинники? Це мова йде, якщо у хворого є аневризма артерії, то на фоні підвищення артеріального тиску або гіперінсоляції може бути розрив цієї судинної стінки і як наслідок розвиток крововиливу. Алкогольна інтоксикація, стреси, порушення венозного відтоку з мозку. Діагностика субарахноїдального крововиливу. В першу чергу у всіх протоколах рекомендується проводити спіральну комп'ютерну томографію головного мозку, яка дозволяє не лише діагностувати субарахноїдальний крововилив, а провести ДИВ-діагноз з іншими станами. Люмбальна пункція інколи потрібна, де є досить простим методом, завдяки якому можна отримати ліквор і одразу зрозуміти, чи є субарахноїдальний крововилив, чи його немає. Контрастна ангіографія, я вам показав, як вона виглядає на попередньому слайді, це інвазивний метод. Внутрішньоартеріально вводиться катетер і вводиться контрастна речовина. Є менш інвазивні методи, або неінвазивні методи, це комп'ютерна ангіографія і магнітно-резонансна ангіографія, при яких контрастна речовина вводиться внутрішньовенно. А також таким пацієнтам необхідно проводити ультразвукову доплерографію та транскраніальну доплерографію з метою діагностики кровостану кровотоку внутрішньочерепного. І саме головне у цих пацієнтів ми повинні слідкувати, чи не виникає таке ускладнення, як церебральний ангіоспазм. Він може розвитись, як правило, на 2-3-5 добу субарахноїдального крововиливу і зумовити такі ускладнення, як ішемічні інсульти вторинні
і як наслідок пацієнт може загинути. І так, як виглядає субарахноїдальний кровилив на комп'ютерній томографії, яку ми проводимо пацієнтам з підозрою на порушення мозкового кровобігу. Бачимо, що це комп'ютерна томограма і гіперінтенсивний сигнал. Бачимо між шлуночковій ділянці, ось між борознами бачимо. Видно, це все сигнал від того, що розвинувся крововилив в підповутинний простір. Субарахноїдальний крововилив – переважно нейрохірургічна патологія, тому такий пацієнт повинен бути скерований до нейрохірургічного відділення. Але інколи вони поступають і до неврологічного відділення, якщо невірно були оцінені на етапі виникнення симптоматики. Вірно буде, якщо такий пацієнт буде одразу прямувати до відділення нейрохірургії, враховуючи частоту причин, які потребують саме нейрохірургічного лікування. І так, яке ж консервативне лікування? Базисна терапія – ви бачите, повинні необхідно знеболити пацієнта, заспокоїти пацієнта, якщо є судоми, призначити антиконвульсанти. Якщо розвивається внутрішньочерепна гіпертензія, також ви бачите, які препарати необхідно застосувати. І при субарахноїдальному крововиливі протипоказані осмотичні диуретики. Екстрено необхідно призначити препарат німадіпін, тому що він спричинює ефект, який не дає розвинутись церебральному ангіоспазму. Якщо бути відвертим, не в 100% пацієнтів цього вдається досягнути, але у більшості пацієнтів це досить хороша профілактика такого ускладнення. Обов'язково моніторинг транскраніальною доплерографією, чи не розвивається порушення мозкового кровообігу виражене. І якщо виникають ознаки ішемії, необхідно відмінити антигіпертензивну терапію і призначати перфузійну терапію. І так, яке ж резюме по сьогоднішній другій частині лекції? Якщо у хворого підозрюється субарахноїдальний крововилив, то в клінічній картині, скоріш за все, домінував раптовий головний біль на фоні вираженого менінгіального синдрому. І найбільш часта причина цього захворювання – це аневризма, особливо в людей молодого віку. Ось вам наведені літературні джерела, які були використані, їх набагато більше. Я думаю, що на практичних заняттях разом з викладачами ви спинитесь на всіх пунктах сьогоднішньої лекції більш глобально і зможете поглибити свої знання. Я вам дякую за увагу.